Дуже чесно скажу, мене надихає історія кримсько-татарського народу. Ваша любов до держави, до землі, до батьківщини. Я вважаю, що у вас є ця мрія, щось таке святе до цієї території, до Криму. І світ повинен повчитись від цієї любові насправді. І мені здається, що ця історія, вона не доказана. Тобто недосказана, її треба більше розповідати. І якщо говорити про цей фільм, то як ми працювали над ним? Я працювала з британським продюсером Джемі Дораном над документальними серіями, присвячені темі КДБ. І ми знімали частину в Україні, я почала розповідати про наші проблеми, про Крим, про Донбас. І в якийсь момент він спитав поради, як ти вважаєш, який фільм ми повинні зняти наступним. Я сказала, це повинно бути про Крим. І так сталося, що якраз тобто через кооперацію з Аль-Джазірою ми це зняли. Для мене було важливо відкривати цю історію з точки зору культури, політики, саме як історії. Бо це дуже надихає, і це стає зрозумілим для світу, якщо це розповідати не політичними слоганами. Заінтересувало? От розкажи, це історія моєї держави, це історія корінних народів моєї держави, це історія, яка вчить любові.